Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. 60-річний водій автомобіля Volkswagen Golf наїхав на 18-річну жительку Тернополя. Розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За його словами, це сталося о 18:30 на вулиці Леся Курбаса. Чергова лікарка швидкої допомоги Ольга Гах повідомила – студентку медуніверситету із трусом мозку та забоєм ноги госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9-ї години до 14-ї електрики не буде на вулиці Чернецького, вулиці Підгородній від 27-го будинку до 38-го та на вулиці Ломоносова від 21-го до 54-го будинку. Аудіокнигу для дітей з порушеннями зору презентують сьогодні на міжнародному форумі «Кінохвиля» у Тернополі. Це хрестоматія сучасної дитячої української літератури для учнів 3-4 класів. Про це розповіла волонтерка проєкту Оксана Ратушняк. За її словами, записали 57 творів, 26 авторів. Над озвученням працювали 20 осіб, 8 з них – діти. Як озвучували, бачила наша знімальна група. Хрущ, травневий жук, страшненький, але добрий, вилетів із вірша, можливо, колись був Антоничем, а тепер знову живе на вишнях. Стефа, татова мазунка, мамине золотко, капусна вереда. Одне слово, наймолодша дитина в сім'ї. Іван Сошко 4 роки вчиться в театральній студії. Він озвучував одного з героїв твору Івана Андрусяка «Як подружитися з чакалкою». От бабай – це чоловічий рід, а от чакалка – це жіночий рід бабаята. І чакалка так само викрадає нечемних дітей і виводить до себе в школу. Навчить їх так само бути нечемними. І я озвучував там одного з героїв, кого вона вкрала. Таке дивне ім'я, але Сіяр називається. Мені подобалось, хоч на перший раз трохи так було страшно. Але коли я вже тут привик, мені дуже сильно подобається. Ірина Вознюк – асистентка вчителя в інклюзивному 4-му класі 28-ї Тернопільської школи. Вона озвучила більше 10 творів хрестоматії. Розповіла, чому вирішила долучитись. По-перше, тому що це я, працюючи вже 4-й рік в інклюзивному класі, я знаю, наскільки це актуально і наскільки це необхідно. Тому що якщо діти з якимись іншими вадами можуть дати собі раду, то ці діти в навчанні без тифлопедагога і без цих ніяк не можуть. А тут такий шанс зробити для них реально то круте, що вони можуть прослухати, що вони будуть тим тішитися. Я не знаю, як вони ті тексти всі переосмислять, тому що досить цікаві такі тексти важкі. Але це не було, було неможливо цього не зробити і не погодитися. За словами волонтерки Оксани Ратушняк, презентують 185 окремих аудіодоріжок. Одна доріжка – одна сторінка. В хрестоматії 57 творів – це казки, п'єси, пісні і вірші 26 українських авторів. Книгу, яку будуть озвучувати, обирали разом з педагогами 28-ї школи Тернополя. Чому ми озвучили саме цей підручник? Тому що ми порадилися з педагогами цього закладу і вирішили, що це одна з актуальних книг, яку хотілося б начитати дітям, щоб вони трошки ознайомилися з сучасними авторами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповіла Оксана Ратушняк, після презентації на кінохвилі аудіопідручник передадуть школам Тернополя. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступний дивіться вже о 8:30.